Такі тренінги, вони є дуже корисними, взагалі повністю і на рахунок лідерства, комунікації, критичного мислення взагалі, тобто на рахунок вдосконалення. Дуже було цікаво, для мене цей тиждень дуже продуктивний. Я думаю, що я багато інформації для себе почерпала, і я впевнена в тому, що додому я повернуся вже зовсім другою людиною. Взагалі, я думаю, це потрібно втілювати, тому що ці ідеї, вони дуже реальні. Цей тренінг дасть багато хороших плодів, проєктів, які втіляться. Думаю, в університеті це застосувати дуже буде актуально і цікаво. Багато для себе що взяла і готова поділитися тими знаннями, які я тут отримала, із своїми друзями, викладачами і іншими людьми. Наші очікування наступні. Ми хочемо, щоб та інформація, яку ми вам даємо, вам в майбутньому знадобилося, щоб ви змогли використовувати її на практиці. Я думаю, що роль лідерства – ти або працюєш з лідерами, або стаєш лідером. І в тому випадку тобі потрібно знати, хто такі лідери, які якості лідера.